Я був з дружиною і дітьми в Дубаї на відпочинку. А я мав прилетіти з Дубаю з родиною в суботу до Будапешту і вертатись в Київ в неділю вранці. Я попросив батька, я дзвоню, кажу, слухай, ну так і так, кажу, всі документи, що є там, ви ж будете відлітати, просто складіть їх все разом, скажіть, де вони є, і машини по можливості заправте до повного баку, щоб теж були готові. І там, ну якщо каністри, щось, ну щоб таке, бо ви від'їдете, а як воно буде далі, невідомо. І оце в четвер, о 6 ранку мені приходить повідомлення від кума, каже, що почалось, потім від батьків, що там вже теж вони все це чують. І ось о 6 ранку я прокинувся, це 6 ранку дубайського часу, це була 4 в Києві. Включив BBC, мені здається, у нас був в кімнаті, дружина теж, звісно, прокинулася. І оце з 6 ранку 24-го я десь до... Коли ми відлітали в суботу вранці, ми відлітали, я наспав, мабуть, години 3-4. Все там намагався з'ясувати, бо тут була мама, тато, брат з родиною, і все це воно, ну, потік інформації, який ти не контролюєш, ти не знаєш де що, достатньо так, скажімо так, стало. Тобто діти там відпочивали, звісно, дітям нічого не казали, але ну, дружина там взяла на себе всіх дітей, бо я реально був непридатний до відпочинку. Я розумів, що мені треба вертатись. Найскладніший момент був безпосередньо це сказати це дружині. І найскладніший момент безпосередньо був поїхати від дітей. Це було реально складно. Тому що перший раз, коли я їхав, ну, не знаєш ані куди, нічого, ніяк і не знаєш побачити дітей знову ні. І тут таке, ну, нелегко, скажімо так. Коли я перейшов кордон, в мене найбільший такий стрес був безпосередньо на кордоні. Тому що я розумію, ти переходиш кордон і далі там вже, я розумію, що повернутися не можу. Я розумію, що там невідомість, да, я бачу величезну чергу дітей, жінок і машин, які стоять на кордон. Ось, це було перше. Але коли ми проїхали Україною, да, там, один блок, другий, третій, і в кожному селі блокпост, і в кожному селі якісь там барикади, і в кожному селі там 20-30 людей стоять з рушницями мисливськими, відчуття відразу легше. Тому що ти розумієш, якщо така кількість людей готова стояти, готова боронити, то психологічно ти ну, піднімаєш, тому що ти кажеш, блін, ну так тут не так все буде просто для цих росіян. Я приїхав, в мене вже була, тобто я знав де, да, куди, я приїхав, підписав, там, не знаю, що це контракт, чи що там було, але нас не перевели, а приєднали до частини, яка теж в нашому районі базується, тому якось так. Але я знаю, бо ми коли стояли і чекали нашого командира, то приїжджали люди постійно, то там бандерівські смузі приводять, то там вже приїжджають, вони кажуть, вже не записуємо, давайте збирайте якесь там угруповання 20 людей, один старший, одне ім'я давайте, і ми потім в резерв, і потім будемо що викликати. Да, ажіотаж був шалений. Дуже різношорстний народ, є і люди там із IT-індустрії. По факту ми, куди нас приєднали, там це здебільшого або професійні військові, або колишні військові. І там, звісно, є маленький такий підрозділ оборони, який там допомагає на якихось допоміжних функціях. Там мені надсилали там сотні фотографій різних міст, як вони підтримують Україну, як в них там мерії підсвічені жовто-блакитним кольором, міста, мости, що завгодно. І це, ну, це достатньо позитивно сприяє, якщо чесно, на весь цей, на все, що коїться тут. Звісно, вони цього не бачать, звісно, там, проїхавшись, думаю, зараз по Ірпіні, там, в Орзелі і так далі, це дуже складно емоційно зрозуміти, але все ж таки треба віддати подяку безпосередньо там, нашим країнам, які з нами на кордоні. Це Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Чехія навіть. Добре, Угорщина, мабуть, менше за всіх, але безпосередньо політично менше за всіх, але людськість, те, що вони приймали наших і приймають наших там, біженців, да, родини, дітей, вони їх годують, кормлять, надають їм змогу там пересуватись далі. Тобто все це було, ну, дуже на високому рівні. Дуже великій кількості. У мене в Будапешті безпосередньо там друзі писали, вони створювали чати, де вони там давали всі свої квартири, які були порожні, для того, щоб там могли розміститись біженці. Тобто це, ну, ці історії, вони реально неймовірні. Да? Мені постійно приходили меседжі там від знайомих з Італії, з Франції, що вони готові прийняти, якщо хтось їде, якщо треба допомога. І насправді була така кількість, що я просто не міг фізично це опрацьовувати. Тому ну, я знаю, що таких людей там були десятки або сотні тисяч, і за нашими людьми там їх дуже гарно приймали.
там тиждень тому Сергій Ребров, Андрій Шевченко, Віктор Коваленко, Ігор Харатін і я. Ми там зробили замовлення. Це безпосередньо бронежилети 4 плюс класу, керамічні, це там розгрузки, підсумки і так далі, шоломи. Ось ми зараз це забирали з кордону. Безпосередньо я маю змогу переїхати кордон, тому що в мене 3 нелітніх дітей. Я це потім вже з'ясував, що можна. Дружина, звісно, на це дуже сильно давила, тому довелося переїхати кордон. Ось, і безпосередньо все це завіз. Взяли машину для 58-ї бригади, мені здається, в Угорщині, пікап. Такий трошки вбитий, але зараз там ціни на машини просто космічні. І заїхали, вернули, зараз це намагаємося тут роздати. Да, але реально підтримка, я знаю, що футболістів у них окремий чат. Вони там і через Романа Зозулю дуже багато грошей, і медицини, і бронежилетів. Тобто всі небайдужі, всі дуже сильно насправді допомагають і фінансово, і все. Тобто це надихає, я впевнений, і це допомагає нашим безпосередньо Збройним силам, і Національній гвардії, да, і ССО, і ЦСО, і ДУКу, що люди не байдужі, що людям дуже важливо, щоб Україна існувала, що дуже багато людей повертається безпосередньо до того, щоб їх підтримати, і це, мені здається, їм додає трошки позитиву. Тобто я розумію, що я в військової функції несу дуже маленьке навантаження, тому що я не військовий, я в реаліях, якщо буде якийсь бій, я знаю, як стріляти, я навіть знаю, як там умовно пересуватись, да, і так далі. Але все одно ці навики, вони скоріш базові, ніж були відпрацьовані там в АТО або десь інше. Але я дуже сподіваюся, що там моя присутність тут, Кличків присутність туди, безпосередньо найбільша, думаю, присутність президента в Києві, вона є тим таким емоційним стимулом тому, що вони не покинуті, що вони захищають щось і люди їх підтримують. Це, мені здається, такий, мабуть, для мене це один з таких найважливіших меседжів, який я намагаюся донести. Ну і плюс, звісно, медійно відкрити, що тут немає фашистів, в нас немає нацистів. Вона безпосередньо дуже демократична країна, на розділ від тої країни, яка на нас напала. І що те, що показують там, це з 100%, воно навпаки на 100%. Перемога вже насправді за нами. Вони прийшли на 3 дні, за 36 днів понесли такі колосальні втрати, наш ЗСУ і Нацгвардія, в принципі, всі військові. Тому я вважаю, що вони не те, що красунчики, вони показали просто, що вони еліта світу, що найбільша, найпотужніша друга армія світу відскакує і біжить, куди тільки доведеться. І це можна назвати, що я горжуся тим, що я українець, мабуть, ще більше. Завдяки ним, завдяки тому відпору, який вони дали. І не тільки я впевнений, що зараз кожен українець буде, приходячи на паспортний кордон, показувати український паспорт з великою гордістю.